В обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка презентували нові романи відомого письменника, поета Ярослава Ткачівського «Навія та монахиня», а також дев'ятий пісенний збірник «Живімо для добра». Через художньо описані в романах полярні факти жертвопринесення, які мали місце на Прикарпатті, кожен читач знайде мірило людського сумління на шляху до пізнання істини. В багатолюдній мистецькій залі обласної наукової бібліотеки імені Івана Франка про поета, журналіста, письменника Ярослава Ткачівського говорили як про багатогранну талановиту особистість. Роман «Навія» – історичне тло галицького села початку ХХ століття. Кохання, зрада, віра в Бога і зречення, пекельний гріх і небесна кара – лейтмотив твору. «Монахиня» – психологічно-еротичний роман про сучасні чесноти і гріхопадіння. Це письменник, якого доля Бог, Господь Бог обдарував великим талантом і писати вишукану поезію, і писати таку захопливу, цікаву прозу, прозові твори. Ярослав Ткачівський – автор більше 40 поетичних і прозових творів, поет-пісняр. Нещодавно удостоєний міжнародної премії Уласа Самчука. Два останні романи стали основою книги «Жертовний вогонь», перевиданої у Харкові. Кожна свіжа книжка, вона як провісник весни, тому що з-під снігу, а тут з твого інтелекту, з твого пізнання життя, з твого життєвого досвіду виринає, надиктовує тобі небеса, бо пише творець. В численних виступах колеги по перу, письменники, читачі, земляки Ярослава Ткачівського підкреслювали його велике трудолюбство, непересічний талант і багатство мови.